Ви знаєте, я влітку, як правило, в відпустку не йду. Чому? Тому що в місті Києві тоді мало автомобілів, можна рухатись і тоді можна займатися роботою. Плюс я хочу трошки більше зайнятися округом. Чому сьогодні дуже багато питань соціальних, які виникають на окрузі, і я з зайнятістю і з фракцією не завжди встигаю доїхати, так як мені хотілося б приділити увагу. Я думаю, що я все-таки декілька тижнів проведу безпосередньо в окрузі. Я вас запрошу тоді, ви бачите, як ми працюємо.